Набряки на обличчі та під очима – це розповсюджена проблема, яка робить нас не дуже привабливими вранці. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом охолоджуючої маски для тонізації, мінералізації шкіри, а також зняття набряку з обличчя. З вами Олена на каналі Косметична кухня Bure, де я ділюся секретами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення маски мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити які можна в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Для початку приготуємо фазу номер 1, де я беру підготовлену суміш олій, таких як 4% мигдальної олії, 4% олії аргани та 1% батеру ши. І до цієї суміші я додаю 5% легкого емоленту цетіол С5. Хочу нагадати, що я готую 100 грамів маски, тобто 1% введення буде дорівнювати 1 граму компонента. І далі до цієї суміші я додаю 5% емульгатору Олівем 1000 та 3% структуроутворювача Ланол П. Така комбінація дозволяє отримати густу, щільну маску для обличчя. Після чого я беру інший стакан, в якому в мене вже раніше підготовлена дистильована вода. І обидва ці стакани я відправляю на водяну баню нагріватись до температури приблизно 75 градусів Цельсія і до повного розчинення всіх компонентів. А тим часом я беру чистий простерилізований маленький стаканчик і додаю до нього 3% пентиленгліколю, який слугує зволожувачем, енхансером, додатково консервує нашу формулу, а також допомагає простіше розчинити ксантанову камідь, яку я насипаю прямо в пентиленгліколь в кількості 0,3% для загущення і стабілізації водної фази. І після чого все розмішую. Але пам'ятайте, ксантанова камінь не повинна розчинитись в пентиленгліколі, потрібно просто гарно все диспергувати. Далі я беру ще один маленький стаканчик, в якому в мене відміряно 5% дистильованої води. І до неї я додаю 4% гліцеринового екстракту зеленого чаю для тонізації та проти-набрякової дії. І сюди ж я додаю 2% фітосомів есцину для покращення мікроциркуляції, зняття набряку та посилення оксигенації шкіри. Далі важливо довго і гарно розмішувати есцин в суміші води і гліцеринового екстракту, або ви можете взяти просто гліцерин. Я в свою чергу просто відправляю цей стакан на магнітну мішалку і далі займаюся своєю формулою. Далі, після нагрівання обох фаз і розчинення всіх компонентів, я беру фазу номер 1, тобто жирну фазу, і додаю до неї 1% консерванту оксил PE9010, а також 0,75% ментил-лактату, який чудово охолоджує шкіру і виконує протинабрякову дію. Якраз ментил-лактат, глина і зелений чай входять до рецепту відомої маски від Аташе, яка коштує достатньо дорого. І розмішаю все до розчинення. Після чого я візьму гарячу водну фазу і додам до неї попередньо диспергований ксантан в пентиленгліколі. Навіщо ми його диспергували? Тому що пентиленгліколь допомагає ксантану набагато швидше розчинитись у воді. Буквально вжик-вжик і гель готовий. І далі я поверну обидві фази на гарячу водяну баню буквально на декілька хвилин, щоб вони знову стали однакової температури. Після чого я знімаю обидва стакани з водяної бані і починаю емульгування. Для цього я вливаю водну фазу в жирну фазу при постійному перемішуванні міні-міксером. І в мене моментально утворюється емульсія. Далі, буквально 1-2 хвилинки, я буду перемішувати цю емульсію за допомогою міні-міксеру на достатньо великих обертах. І далі я поставлю стакан на магнітну мішалку для продовжування перемішування більш делікатного. Якщо у вас немає магнітної мішалки, краще продовжувати перемішування за допомогою звичайної ложечки та руками.
Далі, коли суміш вже земульгувалась та трішки охолола приблизно до 50 градусів Цельсія, я додаю 2% зволожуючого компоненту акваксил, а також попередньо підготовлену суміш із есцину, гліцерину та води. І далі знову все гарненько розміщаю за допомогою міні-міксеру і відправлю на магнітну мішалку до остаточного охолодження. І далі, в самому кінці, я додаю по 5% білої та червоної глини. Або ви можете використовувати інші варіанти, які є у вас вдома, які підходять саме вашій шкірі. Після чого бережно продовжуємо розмішувати до повної гомогенізації та охолодження емульсії. Далі, після повного розмішування, я виміряла рівень pH, і він в мене, здається, трішки занизький. Тому далі, за допомогою 10% розчину натрій OH, я піднімлю цей pH до показника від 5,5 до 6,0. І також в самому кінці я хотіла показати вам текстуру маски. На сьогодні вона ось така. Ви вже бачите, що достатньо густа, але через декілька днів вона стане ще густішою. І буде вона ось такою. Це наші попередні зразки. Наносимо маску на очищену шкіру обличчя на 20-30 хвилин, після чого змиваємо теплою водою, наносимо зволожуючий крем та насолоджуємось результатом. Але хотіла б додати, що кількість ментил-лактату у формулі краще підбирати індивідуально і починати з меншого дозування, якщо ваша шкіра чутлива. Дякую за ваші вподобайки, бажаю гарного дня, а також дуже чекаю на зворотній зв'язок в коментарях про ваш досвід роботи з есцином та ментил-лактатом.